У Дніпрі цієї ночі згоріли два дорогих автомобілі. У центрі міста у дворі спалахнули «Тесла» і «Лексус». Машини були припарковані близько одна до одної. Вогонь швидко знищив обидві, відновленню вони не підлягають. Полум'я було настільки потужним, що перекинулося і на сусідню будівлю. Зайнялася стіна. Надзвичайники поки що не встановили причини пожежі, проте власники припустили, що це був підпал. Справжню причину встановлюють слідчі.